Радіти ремонту чи засмучуватись розтраті? У кількох школах Дніпра вперше за багато років відновили їдальні, санвузли та спортзали. Однак прокуратура міста встановила, перед оголошенням тендеру посадовці міської ради прийняли пропозицію від майбутнього виконавця робіт. Залучили ще кілька осіб та низку фіктивних фірм. Так підозрювані зімітували конкурентний тендер і отримали коштовне замовлення від держави. Була проведена судово-економічна експертиза, за висновками якої державі було спричинено збитки майже на 7 мільйонів гривень. Цю суму підозрюваним вдалося зекономити на будівельних матеріалах та оплаті праці. В актах виконаних робіт ціни були значно завищені, каже прокурор. Та якість матеріалів не відповідає дійсності. Майже 7 мільйонів лише на трьох школах. Товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельна гільдія» і зараз продовжує там ремонти. Повідомлено про підозру директору вказаного товариства з обмеженою відповідальністю, директору департаменту Дніпропетровської міської ради, виконуючого обов'язки начальника відділу вказаного департаменту та його заступниками. Наразі досудове слідство триває. Анна Марія Чубиряк, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.